ще хотілося порозсуждати стосовно різних шкідливих звичок, які, наприклад, іноді можуть бути не шкідливими, а навпаки корисними. Хоча з якого боку подивитися, якщо, наприклад, там людина якоюсь хворобою хворіє, яка нам невиліковна, хоча можна довго дискутувати стосовно різних захворювань, що воно таке. Але не в цьому справа. Справа в тому, що там поставили якийсь діагноз, наприклад, людині там невиліковний, або сказали невірно якийсь там діагноз, що людина постійно внаслідок цього вдихання смол різних відбуваються зміни в організмі. Ну от, ніхто ж не говорить із цих так званих лікарів про причини виникнення там якоїсь вади в людському організмі. Вони лише говорять, що наслідки, які відбулись уже, там буває, що інколи можна певні наслідки змінити. Вони не критичні, а є критичні наслідки, які вже там доходять до хірургічного цього хірургічного впливу. Так от, що хотів сказати, що якщо людина певні речовини там в себе вдихає по незнанню, це одне. Якщо людина знає, що вони ці речовини шкодять для організму, всюди пишеться, то це виходить, тоді людина сама відповідальність бере за себе, за своє здоров'я. Вона ж також має брати відповідальність, щоб потім не говорити, що а от там той говорив таке. В першу чергу ж приймає рішення сама людина, а не той, хто там продає якусь речовину цю чи пачки з різними цими засобами, які смоли містять. І так само із їжею. Якщо людина там вживає те, що їй не приносить шкоди в їжу, виходить, то вона ж сама тоді винна в тому, що там, наприклад, в неї з'являються якісь вади. А інша справа, якщо там люди поставлені в такі умови, що немає можливості придбати там їжу нормальну, чи в принципі ці смоломісні речовини не вдихати можна завжди і не під всяку гадість. Тож потрібно ж, напевно, кожній людині в самому собі розібратись, що їй важливіше, наприклад, а не когось звинувачують постійно.